питання. В связи с аварией на Чернобыльской атомной электростанции в городе Припяти складывается неблагоприятная радиационная обстановка. С целью обеспечения полной безопасности людей и в первую очередь детей возникает необходимость провести временную эвакуацию жителей города в близлежащие населенные пункты Киевской области. Для этого каждому жилому дому сегодня, 27 апреля, начиная с 14:00 часов, будут поданы автобусы в сопровождении работников милиции и представителей горисполкома. Рекомендуется с собой взять документы, крайне необходимые вещи, а также, на первый случай, продукты питания. Товарищи, временно оставляя свое жилье, не забудьте, пожалуйста, закрыть окна, выключить электрические и газовые приборы, перекрыть водопроводные краны. Просим соблюдать спокойствие, организованность и порядок при проведении временной эвакуации. Квітень 86-го року війшов в нашу долю і її змінив. Адже Чорнобильська катастрофа вплинула не тільки на наше життя, на нашу долю чорнобильців, але й на долю нашої держави, на долю частково і всього світу. Катастрофа була техногенною. Наша цивілізація не пам'ятає такої, щоб такі колосальні затрати понесла держава, щоб такі колосальні площі прекрасних наших поліських земель були виключені з обіходу, щоб стільки населення, яке пройшло через горнило Чорнобиля, відчувало його до цієї пори, а деякі вже, це тисячі наших побратимів, вже і вийшли з нашого життя, зрозуміло, що Чорнобиль залишиться навіки в нашій пам'яті. Чорнобиль не тільки залишається еталоном нашої біди, не тільки залишається чорною датою в історії нашої України, але це і є пересторога для майбутніх поколінь. Мирний атом, який нам пропагувався як тільки мирним, який йшов на благо наше, на жаль, він вийшов з нашого підпорядкування. Якщо ми сьогодні побачимо на дерева, які вмирають тихо, і якщо ми зараз пригадаємо цей рижий ліс, який помирав першим, і сьогодні так же ми
помираємо. Декілька рядків із такого вірша, якого я сама написала, але я хочу сказати іменно про те, як помирали дерева, і як помираємо ми сьогодні. І зараз так же тихо і робко, словно єлі в тому рижому лісу, обривається життя ще та крутка, хоч вчора і що бив ми в лісу. Хоч вчора і що пил і сміялся, на коленях держав онучат, а сьогодні навіки розстався твій черед неізбіжен солдат. Это вторая школа, в которой я работала. Вот мой кабинет на втором этаже, первые два окна. А это славно известная площадка, на которой делали зарядку с детьми 26 апреля, после аварии. Двадцать лет прошло, я впервые здесь, в этом классе, в классе, в котором звучал детский смех. Дети радовались, знакомились с искусством. Вот до сих пор остались какие-то работы детские там на заднем плане, как память или как памятник нашему городу. Тяжело это все. Побывала в квартире. Зрелище, конечно, очень тяжелое. Все ободранное, все страшное. Ничего практически нет. Единственное, что нашла, роспись своего мужа на стене. Он был ликвидатором и заходил в квартиру, расписался. Но мужа уже нет, он уже умер. Так что осталась только подпись. Сфотографировались на фоне подписи. «86-й рік. Молоді хлопці, одягнувши військову форму, направляються в зону відчуження. Направляються вони у військові частини і не знають, що їх чекає. Хто куди попаде, кому яка припаде функція. Адже у ліквідації аварії наслідків Чорнобильської катастрофи приймали участь найрізноманітніші спеціалісти, це починаючи із кадрових військовиків, ядерщиків, як ми говорили, кінчаючи лікарями, санкульпросвіт роботою, і в тому числі і харчовики. Забезпечення всієї цієї роботи потребувало надзвичайно великих, колосальних потуг на той час Радянського Союзу. І що цікаво, що Радянський Союз не зміг повністю ліквідувати ці всі наслідки. Ви піснярем мене не назовуть, я горе-вісник згубленого краю. Під гуркіт незбагнених лихоліт я
нашу землю страчену співаю. Я пригортаю смуток до грудей і пропускаю через серце рану. Фантомний біль розгублених людей, розвіяних, як попіл серед лаву. Фантомний біль відтятої землі. Залишається досі 30-кілометрова зона, а поза нею і зона відчуження, і зона обов'язкового відселення, добровільного відселення, які на даний час вилучені із народного обіходу. Господарство там вести неможливо. Фантомний біль, плач, Україно, плач. Вогнем тобі пече поліська рана, бо знов весна безпам'ятна, неначе в жалобі, а не мов. Сьогодні, проїхавши по цій зоні, 30-кілометровій, ми побачили, наскільки це небезпечний цей мирний атом. На Прибузькому кладбищі похоронений мій батько. Ми не могли заїхати сьогодні, тому я тут поставила квіти. На кладбищі, я думаю, що там велика радіація. І не варто раді мене заїхати всім людям і своє здоров'я. Так. Тому я тут поставлю тут квіти. Пам'ять, це пам'ять моєму татові. Він загинув на 5-му енергомполці. 1 жовтня 1985 року. В цьому році було рівно 20 років. Це моя пам'ять. Упокоїться з Богом. Що Чорнобиль нам дав? Пересторогу. Але не дивлячись на цю пересторогу, не дивлячись на ці всі наші намагання ознайомитися з міжнародною спільнотою, показати на суд громадськості чорнобильські проблеми, вони залишаються завжди буденними. Хочуть деякі категорії наших політиків їх принизити, хочуть дехто привисити, але Чорнобиль залишиться завжди Чорнобилем. Кажу, за стільки років, чого не можуть прийти подивитися, в яких умовах я живу. Як би там не було, він є ліквідатор. І що він не заробив, що він там був 5 місяців. Він покинув мене вагітною, поїхав туди, ніхто за то навіть не спитався. Тепер здобув інвалідність. Скільки йому лишилось? 42 роки йому. Хто його знає, чи рік, чи два йому лишилося. Так що ми маємо в 10 квадратних метрах, як то кажуть, до смерті дожити. Хочу сказати, я відношусь до людей, які були евакуйовані, значить, в 86-му році, іменно з 10-кілометрової зони. Ви розумієте, іменно з 10-кілометрової зони. Ну, ви самі розумієте, це було місто енергетиків. Ми жили в місті енергетиків, тобто атомна станція від нас знаходилася в 2 кілометрах, розумієте? От. То можна зрозуміти, в якому аді ми знаходилися і наші сім'ї, проживаючи там. І от після того всього пройшло 20 років, ви знаєте, наші соціальні проблеми майже не вирішуються. Пенсії залишились на низькому рівні. Медикаменти, ми кожен рік вибиваємо медикаменти, ви розумієте, це вже настільки, це просто така мука, що вам не передати. Тепер, значить, комунальні послуги, ми оплачуємо їх, можливо, і в половину, але комунальні послуги, ви самі розумієте, тепло, як нам подається, холодна вода, яка неякісна, це все дуже впливає на нас, тому що ми втратили своє здоров'я в тій зоні, ви розумієте, і воно нам не повернеться. От. І хотілося б, щоб на нас все ж таки звернули увагу, а не урізали наоборот. На даний час пенсія складає 400 гривень для інвалідів второї групи. І ні лікарств нам не дається безплатно. І от прожити на 400 гривень – це нереально.
згідно рішення Тернопільського міськрайонного суду та згідно закону України Чорнобильського, міська рада для моєї сім'ї мала б виділити благоустроєне житло із санітарними і технічними вимогами. Міська рада виділила квартиру, але квартира сира, одні стіни стоять. Немає ні опалення, немає штукатурки, немає ні підлоги, ні дверей. Я не знаю, як в цій ситуації мені бути. У мене двоє дітей інвалідів внаслідок Чорнобиля. Я інвалід. Жінка потерпіла внаслідок Чорнобильської катастрофи. Я звертався в міську раду з заявою. В МЧС звертаюся з заявою, щоб допомогли. Не знаємо, куди звернутися. Чорнобильські питання – це питання не, як сьогодні ми вже бачимо, не одного покоління, це питання поколінь. І дуже тривожно дивитися, спостерігати за тим, що, як чинить сьогодні сьогоднішня влада. На рахунок захисту чорнобильців, ніби на законодавчому рівні, на виконавчому рівні повинно, є закон, вроді би повинно все бути, і повинні люди ці мати відповідний захист. Але пряме, чітке, спрямоване ігнорування проблемами людей, проблемами чорнобильців, дуже насторожує. Я не знаю, на що може розраховувати держава, на що може розраховувати влада чи система, яка не піклується про своїх людей. Люди, які захистили народ, захистили державу, захистили світ, зараз залишаються якби приймаками, якби забутими, а більш того, що просто їхніми бідами ігнорують. Що нас чекає в майбутньому? Якщо враховувати досвід, в кавичках можна так сказати, досвід японців після атомних бомбардувань, коли на них тільки впало дві атомні бомби на нашу Україну, на нашу державу, спричинився викид набагато більше бомб. Це десятки, а може й сотні бомб, які ми зараз оцінити не можемо. Короткоживучі, довгоживучі радіонуклеїди залишаються в наших ґрунтах надовго, надовго. І я думаю, що за десятки, а сотні років наші нащадки будуть згадувати ж таки ж нас, що ми не зуміли справитися, не зуміли поводити себе нормально із атомом. Молю тебе, Мати Божа, заступниця роду людського, порятуй землю українську, хай завжди родить святий хліб на славу твою. Збережи світ від страшного чорнобильського лиха, дай людям снаги і духу дожити до царства Божого. Порятуй, заступнице, Богородице, свята Діво Маріє, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. 20 років тому мало бути наше весілля, але аварія на атомній перекреслила все. Але незалежно від те, що вона перекреслила, вона не перекреслила нашу долю. Ми все одно залишилися разом з чоловіком, вдвох. І надіюся, далі до смерті будемо разом вдвох. На Чорнобильській землі не сідають журавлі. Хтось сполохав, мабуть, їх десь у хаті.
чи дворі. Журавлиний клич в імлі, не забудь його мені. Смуток ляже на століт, на Україні всій моїй. Журавлиний клич в імлі, не забудь його мені. Смуток ляже на століт, на Україні всій моїй. Хто підкаже журавлям, щоб летіли в інший світ? Хто розкаже усім нам, як боротись за свій рід? Плачуть, плачуть матері, на зорі, ой, на зорі. Свої гнізда журавлі не повернуться вже ні. Плачуть, плачуть матері, на зорі, ой, на зорі. Свої гнізда журавлі не повернуться вже ні. Там засмучених гаях ні спокою, ні тепла. Ти, Українонько моя, не забудь лихого зла. Бережи діток своїх, глянь же ядерна зола. На долонях на твоїх, де колись весна цвіла. Бережи діток своїх, глянь же ядерна зола. На долонях на твоїх, де колись весна цвіла. На чорнобильській землі не сідають журавлі.